як розгорталися події, скільки затриманих, чи є вони, чи є постраждалі? Відбувалась під парламентом заявлена мирна акція. Дуже сподіваємося, що вона і залишатиметься мирною. З різних груп протестантів, які хочуть різного. Певний момент, певні гарячі голови за підтримки одного з депутатів парламенту вирішили наблизитися до парламенту, і сталася сутичка під час прориву певного кордону поліцейських. Була застосована сила, поліцейські заходи примусу, зокрема сльозогінний газ. І така невеличка штовханина, сутичка, але інші спецзаспи поліцейські не застосовували внаслідок неї. У нас є на цей час, можливо, ці дані, цифри зміняться, двоє потерпілих поліцейських, один з закритою черепно-мозковою травмою, це Печерський райвідділ, і інший з опіками від сльозогінного газу, також Печерський райвідділ, вони доправлені до закладів лікування. А також у нас є один затриманий правопорушник, саме той, який, за версією поліції, звісно, застосовував сльозогінний газ щодо поліцейських. Він зараз доправлений до Печерського відділення поліції, затриманий в порядку статті 208, і розглядається питання про внесення кримінального провадження статтею 345 Кримінального кодексу, насилля щодо працівника правоохоронного органу. Ситуація залишається контрольованою, на місці достатньо поліцейських підрозділів і підрозділів гвардії. Ми ситуацію контролюємо, закликаємо всіх учасників цієї акції протесту нормально протестувати, мирно не провокувати ситуацію, особливо враховуючи страшний досвід 31 серпня 2015 року.